No i powiedzcie, Polacy, po coś my? Były Związek Radziecki, w którym właśnie układ warszawski również był i Polska. Ja nie mówię my jako komuchy, ja nie mówię my jako ci, którzy walczyli pół Europy, nie mówię ci, którzy potem paskudni komuchy stali totalitarnym reżimem i znęcali się swoją ateistyczną paskudną ideologią. Ja mówię o tych my, przodki których zginęli za polskie miasto Gdańsk, nie za wolne miasto Gdańsk, a za polskie, propolskie miasto Gdańsk, żeby jego zwolnić spod okupacji hitlerowskiej. A ja mówię my, ci, którzy i Kolobrzyk zwalniali, i ci, którzy położyli życie swoje, oddali za wolną Polskę. My, przodki tych, również Polacy, Ukraińcy, nawet i ci kacapi nieszczęsni, oddali życie za ten Gdańsk, który teraz Polska nowoczesna chce tej Polsce teraźniejszej, nowoczesnej napluć na to, że ten Gdańsk prawnym sposobem w suwerenie swoim niepolskim już odejdzie, ну, як вольне місто Гданськ стане німецьке. Так, згадзам ще, що і фашистовські німці, хітлеровські допомогли в тим сенсі, що сприяли, щоб суверен український, проукраїнський, і в часи війни Другої світової, і решта джав тих, вони, може, не думні, але вони сприяли для суверена українського. Ale Niemcy niestety sprzyjali przez swoją zdradę, pogardę w 1918 roku temu, że niestety upadło państwo Ukraińska Narodowa Republika 18 roku, bo nie było broni i strzelcy sieciowe były, a nie było broni. Tak wiele idiotów było, bydła ludności w Ukrainie, ileś milionów, które nie walczyło. Ale przynajmniej gdyby był Ukraińcy u łanie, to by było z ukraińskim suwerenem również to samo, co i z marszałkiem Piłsudskim. Wykształcili się we Francji, przyszli i wypierdolili Niemców i Austro-Madziarów, Węgrów. I również byłoby z Ukrainą to samo, gdyby w Niemcach kształcili się Ukraińcy u łanie. Ale tego nie było, bo Niemcy były tacy. I niech oni teraz właśnie i odpierdolą się z tym z Gdańskim. Ale również niech od Gdańska odpierdolą się tęczowe wiosny pedalski, Sodoma i Gomora, Bedroniowska. Niech odpierdolą się od Gdańska. Niestety to zrozumiał Paweł Adamowicz i odszedł za pół roku, czy za ileś tam czasu, od PO-owskiej zdrady putynowsko-tuskowskiej. On odszedł i został zabity. I oni teraz wyjeżdżają, ta podlina sodomohomorska, lewacka, na tym wszystkim, żeby zdobyć władzę, no to wszyscy my znamy. Sens w tym, Polacy, żeby o tym mówić wam, żeby wy to znali. I gdyby Niemcy to robili jak to się honorowo, jak i należy być niemieckiej nacji honorowej, umrzeć z mieczem w rękach, z mieczem Siegfrieda. Nie, oni kurde to, wiadomo rzecz, chcą oni Gdańsk, tak, no liczą za swoje miasto, tym bardziej, że to było Niemcami odbudowany ten Gdańsk, super piękny. Starówka i trochę reszta terenów. Tak chcą, ale chcą takim podlińskim, pedalskim sposobem, który psuje suweren samej Polski, podważa ta pedalska, lewacka zgraja, która niedorżnięta, tak? Oni chcieli dorżnąć Polskę, watahę, ale krótce mówiąc, żadnego miecza Siegfrieda nie ma, a są tylko
важелі впливу, так і паскудні педальські, які забіляють такий спосіб діяння, то війська лівацько-педальське, вони пхають, вже від якого і самі можуть умжити німці. Так що, як стане ще, як в 39-му року на кресах, Польська забрала креса, але сама їх не утримала і пішла то все до Зв'язку Радянського. Комуна прийшла, вони реджект поджучили українці, ні, вже то другий, десятий гатунок нації, а ми так і поляці з шабельком. І шабелька та зостала в якомусь місці, не одвоювали, не відстояли. Не то, що там креси, а й вагулі ніць. Комухи стали, але комухи потім одвоювали Тенгданськ, і зараз, ну, отакий балаган же, і в німці теж таким способом хсом, щоб підважити суверен польський, вони пхають то лівацтво, а то лівацтво само, яко інфекція, яко зараза, забіє тих самих німців. Оно тих німців робить з них дикусів, бо нація зачина деградовач, у ній стає ще цілий час, що мені тих самих німців подважа ще саме і кожен тієї нації, і решта-решта таки вілі жінші. Нех на початку німці над тим застановимося, під яком силу вони хотіли забрати і німці Гданськ, і поляці Львов, під силом путиновським. І застали пшигенти том силом. Так ровніш і педальська та лівацька сіла згнече і тих, які том сілом користаєм сіл, то як інфекція, курди. Прикладом мільйон, кщал супер пінком, баби, так на тиля кщал, вже навіть не зручила увагу, що вона хора там венеричної или є ще яке. І врохав, і сам захорав і здех от тієї хвороби венеричної. Ну, то так і приклади, припрашуємо. Так що Іван дурак угніщ не мущи, за ним ода зшал. Бо позабіє поляків і звиродня ще сам колір нації. Прийде знов та сама комуна. Але нестити той сам колір нації в 39-му не змогу своєм ойчизне броніч. Не могу той колір нації, бо він був хоробом венеричном погарди закажен до такого стопню, що не здольний був вальчич. І армія Познань, і ружне проправіцове, там суперфашистовські, так і ми з Гітлером, потім і з комуном, і стали з ніким в гулагах, в півницях, в крві роздептане. Ну і, курде, оказує ще діще з Поспішальського така відомость смутна. Мислю, що, курде, що ще стало з тим правіцем польським на день дічіший, вже півроку тому, вже рік тому, на цьому медіа святовому показувано, як шлідчі бадавці бігли виношом з кшині, ворки, течек, документів, компрома з дому Кіщакової. Монш, який змар. Так, комуха, так. І вона віддала, як би так можна сказати, ІПН-овцям, правіці польській, те матеріали. Шесть ворків чи ілищ там. І це оказує ще, це оказало ще на день дійсніше, що цілий той гмах піротехнічний, бомби, медійний, рівніш шлідчі бомби, зостане «Auf Wiedersehen», «Goodbye» до американських архівів, до архіву Хувера. Цілий два чи рази вінці матеріалу, ніж винішли шлідчі бадавці і ПНовці от Кіщакової. Як то могло стати чим?
і то нестети могло стати з єдної евідентної жишелістої причини, о которой мовив Павел Кукіс. Мовив о своєму угрупуванні, що «Я перділе, що вони там несом!» Тобто той ідіотизм, облуди, балагана, погарди, хори погарди, забуження мозку отей ультраправіцовощі свої, які вони несли в своєму групуванні Павла Кукіза, чи ружні там Вініцький, Шмуніцький і решта, то, власне, і була засада, під ктуром подлегли і ПНовці, бо замість того, щоб Веленімович, вони повинні були цілувати в тому Піщаковому за то, що вона віддала їм і ПНовцям те матеріали Кіщака. Вона могла вигуляти те матеріали, віддати левацтву, яка би знищила ті матеріали. Але вона мала якийсь там гонор польськощі, навіть якийсь свої польськощі, там посткомуховський, але вона віддала правіці той матеріал, а правіці з неї, з ньом постомпіла. Так, як Павел Кукіс мовив, це вони перділям, це вони там несом. І отримали теж те матеріали всі, оказалися не в архіву ІПН, а в архіву Хувера Курти. Хто в тим винен? Ну, власне ж, винні ті, які несом то, о чому мовив Павел Кукіс, що він перділе, це вони несом. І зараз, Курти, кожен поляк, нех застановище і проаналізує у себе в своїй голові, які у нього, того поляка, переконання на словах, на перовських пердовах політичних і на ділі. Нех он то застановище проаналізує і вийде на явь його. І втеди вийде на явь шістка цала його та примітивна істота, за суверен ктурий, том істоти, за чаве польське, о ктурим тим челе, тераз муві педаль, бедронь, тим чова вьосна, же ту є жемя, та жемя, цитую, он профанує слова Івана Павла II, та падліна, садомохоморська, он знається ще на тим дрві. То, що дзісяй стає, діється тут на Торварі, зміни обличчя тої землі. Було то збочливе. Було то свого роду кпіна, що он то, так як Ян Павел II змінив в своїм часі обличчя Польщі, зараз зміни її поновні Роберт Бєдрань. І зараз нех кожен поляк застанові ще, якими своїми джавами, тими справами, на яв, реаліті, он робі Польсе кшивду. Он віддаля там польське від реального суверена. Пшес піаровські пердоли, от тих, от ктурих мові Павел Кукіс, же цо оні несом. І то неще то ультраправіця курде. І не тільки ультра, а поміркована середніця правіця. То цо можна очікувати від левацького помету гувна того, от той здрати левацькій, цілковітій, де правіця неще немаль не праве то саме, але барзо подобного гувна, консеквенціям ктуром виходить, що Польська трачі суверен. Любки, де вона бендонс в тому суверені, вона деправує том своєм суверенськощ. Она, они з некшталцаем суверен до пожьому левел, до стопню панства теоретичнего. Своїм тим, цю мою Павел Кукіс, они несом перділем от своєї погарди цави те розбюре. Як шпєва пан Петчак, Польська, наш родовод от розбюру до розбюру. Хто те розбюре кренчі, як не самі поляці, не стети, через свої погарди, через свій ідіотизм, егоцентризм і віля-віля гжехов. Найперед треба побачити в себе свої помилки, рівніш і українцям, то
codziennie mówię. Żadnej reakcji. I nadal. I nie chcemy tego uczyć, i nie chcemy tego zmieniać, żeby Polskę, żeby ją więcej nie przejebać. To nasze państwo. Europejskie, demokratyczne, suwerenne. Ale wiecie, Polacy, co jeszcze bardziej wyolbrzymia tą obludę i tą bezradność władz normalnych, tam pisowskich, prawicowych, no po prostu normalnych. No nie ma takiego już podzielenia prawica, lewica, to już z innych wieków. Co wyolbrzymia ten idiotyzm, to co prawicowe nurtowe media mówią, że okazuje się, że no może to i dobrze, że ten archiwum okazał się w ręcach Amerykanów archiwum Hoovera, prywatny archiwum, może za który forsy trzeba płacić, żeby z niego coś tam skopiować. Bo i wy tylko wsłuchajcie się w ten argument u Pospieszalskiego, bo nie daj Bóg zmieni się władza, na przykład zwyciężę w politycznym sensie, jak i tu z dwie kadencje, władza lewacka weźmie górę, Regin w Polsce i od razu zniszczy te archiwum. No właśnie, to realna rzecz, że tak i będzie. Wy popatrzcie, na ile Polska upadła w tym, że jak i złota Polski, które została bohaterskim sposobem wywieziona z Polski w 1939 roku przy hitlerowskiej okupacji, tak również i te archiwum zostanie, będzie ten archiwum pod zagrożeniem zniszczenia, gdy on będzie nie w prywatnych ręcach, a w IPN, bo i IPN zniszczą lewaki, kiedy przyjdą do władzy, wszystko zniszczą, oddadzą Gdańsk, Śląsk, byle co, oddadzą, bo u nich będzie jeszcze wtedy potężniejsza władza, bo ich nikt nie ukarał, bo demokracja nie wolno ukarać, nawet za przestępstwa ekonomiczne, bo oni w totalnej opozycji teraz Soroszowską wzmocnią do takiego stopnia, że fundusze infrastrukturalne prawicowa ta Polska nie otrzyma, a otrzyma tylko upadek, złotówek i reszta i kolaps ekonomiczny. Popatrzcie, do czego, do jakiego suwerena my wszyscy dożyli się, Polacy i Ukraińcy również też. I jak mówił marszałek Piłsudski, jaka dziwaczna trąbka, tak również, no, mówił, ja tak żartuję, o cholerę, o tych, których kształcili się we Francji. We Francji kształcili się u Łanie, żeby dopomóc Polsce niepodległej być ją. I doprowadzili potem ci dziwaki do 1939 roku, rozlada, rozpadu. I również, jak i marszałek Piłsudski, również i teraz Paweł Kukiz już w naszym stuleciu mówi, co oni niosą tam u siebie, w mojej partii ruchu Pawła Kukiza. Również Polacy i politycy, i zwykłe obywatele, co wy niesiecie codziennie dla Polski, żeby zniekształcić, żeby zdeptać te trudy milionów Polaków, które oddali za was życie i krew swoje. Co wy niesiecie oprócz PR-a, PR-owskich sztuczek i tylko łzy, banery, patriotyczne piosenki, kształty różne i tyle.